Щоб врятувати життя заблукалим туристам, дрова, сірники, крупи та чай можуть взяти усі, хто опинився у скруті, у спеціальних лісових будиночках. Аби у такому прихистку було все необхідне, рятувальники кожні 3-4 тижні роблять обхід, перевіряють та поповнюють запаси. У цих маленьких спорудах часто рятуються загублені в горах, а влітку користуються вівчарі. Усі будиночки різні – від землянок до дерев'яних велетнів. І завжди відчинені. В тих будинках завжди знайдуть дрова, знайдуть сірники, продукти харчування деякі можна знайти, зігрітися, розпалити вогонь і так все, тим самим врятувати собі життя. Були такі випадки в нашій практиці. До тижня ми знаходили людей, які комфортно себе, можемо так сказати, почували. Крім туристів, ними часто доводиться користуватися рятувальникам, наприклад, для перепочинку під час пошукових операцій. Узимку продукти тут майже не псуються, адже всередині тримаються мінусові температури. Якщо у нас ще залишається якась продукти, їда, так скажемо, ми її залишаємо, ніколи вниз не забираємо з собою. Воно буде висіти на стінці за те, щоб гризуни не... До того не дібрали. Такі прихистки розкидані по лісах. Натрапити на них можна кожні 8-10 кілометрів. Лише на Рахівщині у районі Говерли та Драгобрату їх більше сотні. Рятувальники кажуть, час від часу допомагають із наповненням лісники і бувалі туристи. Залишають насамперед хмиз та дрова. Адже були випадки, коли туристи, щоб розвести вогнище, ламали дерев'яний каркас або балки і стелі. Аби їм не спалили той будиночок, якщо людина попадає у біду, ватру вона буде палити з чого завгодно. Перше, що легше зробити? Відірвати дошку, накласти багаття. Також у кожному є телефон рятувальної служби та координати місця перебування. А ще місце креативу. Спеціальні таблички із необхідним напрямком чи координатами рятувальники роблять зі зношених лиш. Робимо знаки, прибиваємо їх десь до смеріг і пишемо напрямок, чи Тригобрат, чи Ближниці. Щоб туристи, який заблукав, щоб менше більше орієнтувалися по знаках. Відкаталися, так нам і дають із других базів, котрі не потрібні. Гірські рятувальники наголошують, перед сходженням у гори потрібно обов'язково реєструватися у спеціальних пунктах, щоб надзвичайники могли тримати зв'язок із туристичною групою. Адже у сніг та морози відлік часу на порятунок життя заблукалих у горах іде на хвилини. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс.